Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 19 травня. Сьогодні у випуску. У Сумах зник голова обласного осередку партії «Удар» Сергій Лихман. Прокурорського будинку не буде. Жителі вулиці СКД святкують перемогу у війні за свій двір. Передвиборчі дебати. Четверо кандидатів у мери Сум відповіли на гострі питання. У Сумах зник голова обласного осередку партії «Удар» Сергій Лихман. За інформацією однопартійців, вчора вдень з ним було втрачено зв'язок. А коли ударівець не вийшов на контакт ввечері, близькі забили на сполох. Сергій Лихман вчора ввечері прямував зі свого будинку до автостоянки на проспекті Лужпи, щоб поїхати на тренування. Тут, біля проїжджої частини, за інформацією кінологів, його сліди обриваються на часів у чужу автівку. Точної інформації ніякої немає, тому що камер там ніяких немає, це от пустирь. Возле стоянки. Одні люди говорять, що там підозрілі личності якісь знаходились. Другі люди говорять, що бачили, як його силою в машину садили. Але його силою посадити тяжело, тому що він майстер спорту по кікбоксингу і він зможе оборонятися. Вот. Ну, зараз ми самі нічого не можемо зробити. Ми чекаємо інформації від міліції, чекаємо інформації від СБУ. Хто причетний до зникнення, чи пов'язано воно з політичною діяльністю Лихмана на посаді керівника обласного штабу Петра Порошенка, поки невідомо. Нині це з'ясовують правоохоронці. Екологічний податок на захоронення твердих побутових відходів Сумам не збільшать. У місті досі не інвентаризували пошкоджені люки. І спортсмени планують відкрити музей олімпійської слави. Про це та інше йшлося на апаратній нараді при міському голові. Комунальне підприємство «Сумажилкомсервіс» не буде платити бюджету Краснопільського району, де знаходиться сміттєвий полігон, збільшений екологічний податок, а державі – штрафні санкції. Відповідне рішення виніс Харківський апеляційний суд. Скасовано податкове рішення щодо донарахування 2 мільйони 800 тисяч гривень. Тобто на сьогодні підстав для збільшення екологічного податку немає. Дякуємо, Сергій Миколаївич, що врятували «Сумажилкомсервіс» і наших мешканців від такого великого боргу. Нині на сміттєвому полігоні ведуться роботи щодо облаштування розвантажувальних майданчиків. Також готуються придбати обладнання для переробки гілля. Ціна питання не більше 200 тисяч. У місті й досі не можуть інвентаризувати пошкоджені та зниклі каналізаційні люки. Відповідне розпорядження міському департаменту інфраструктури півроку тому давав ще екс-мер Геннадій Мінаєв. Листопад, грудень, січень, лютий до 25 лютого. Ніхто палець о палець не робив. Тепер ви просите подовжити до 1 червня. 4 травня закінчується 6 місяців з моменту видання цього розпорядження. І ви повинні письмово інформувати про його виконання. У вас і близько немає ніякого виконання. У місті планують відкрити музей олімпійської слави імені дворазового олімпійського чемпіона Володимира Голубничого. Спочатку для цього брали 18-ту школу, де навчався відомий спортсмен. Проте нині виникла інша пропозиція. Є спортивний все-таки комплекс. Я вважаю, що такі, як буде робитися теж реконструкція на стадіоні в Нагарді, і такі повинні музеї бути перш за все на спортивному комплексі, там, де займався Голубничий, де є школа Голубничого. Можна теж зробити і клас паралельно в той школі, де він навчався. Але все ж таки там більше відвідувачі, змагання проходять, і завжди можна буде провести таку екскурсію. Де саме буде створено музей олімпійської слави до кінця місяця, мають вирішити міське управління освіти та відділ молоді і спорту. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Рік тому канал АТВ першим розповів про боротьбу сумчан за свій життєвий простір. Жителі 4 будинків по вулиці СКД захищалися від висотки, яку мали звести на замовлення прокуратури. Люди втратили б дитячі гойдалки, зелену зону відпочинку та волейбольний майданчик. Тому зводили барикади і відстоювали справедливість в судах. Нині святкують перемогу, чому знає наша знімальна група. Про будівництво люди дізналися, коли підрядник почав завозити техніку та матеріали. Виявилося, що прибудинкова територія, за прибирання якої мешканці справно платять, їм не належить. Земельна ділянка була передана в постійне користування прокуратури Сумської області. Прокуратура Сумської області укладає договір про співробітництво з організацією, яка будує даний будинок, і частину
квартир в цьому будинку передає прокуратурі Сумської області. Таким чином, фактично, земельна ділянка без аукціонного конкурсу передається, забудовник отримує відповідний прибуток, причому не сплачують жодної копійки до міського бюджету. І 4 квартири повинні бути з 10-поверхового житлового будинку, повинні бути передані прокуратурі Сумської області для їхніх працівників. Зміна влади в державі дала мешканцям СКД надію на перемогу. Вони звернулися до Олександра Лисенка з проханням скасувати рішення міської ради про передачу цієї земельної ділянки у користування прокуратури. Сьогодні, і коли призначений був новий прокурор, я до нього зайшов особисто і сказав: оце звернення громадян, оце ви повинні його підтримати, ви повинні підписати про відмову, ми повинні це завірити нотаріально, винести на сесію Сумської міської ради і прийняти рішення. Таке рішення було прийнято. Тому я вам дякую за вашу позицію. Ви дали сьогодні такий посил по всій Україні, по Сумам, по нашій області, що якщо ми становимося на якихось позиціях, ми з них не сходимо. Люди, що у боротьбі з мерією та прокуратурою майже втратили надію на справедливість, написали і вручили Олександру Лисенку подяку за небайдужість. За ту допомогу, яку ви оказали, в частності для наших дітей, для нас, що захистили наше життєве пространство. І хочемо вручити вам подяку на пам'ять від жителів нашого двора. Подяки також отримали юрист, що усіляко допомагав мешканцям, і журналісти, які об'єктивно висвітлювали події. Рік тому, саме в цей час, у нас почався Майдан, наш Майдан, ескадовський, можна сказати. Ми тримали оборону проти будівництва багатоповерхового будинку прокуратури Сумської області, захищали свій життєвий простір. Ніхто, майже ніхто не міг допомогти вирішити це питання, крім Олександра Миколаєвича, за що ми дуже вдячні. Мешканці ескади планують встановити у дворі сучасний волейбольний майданчик та нові гойдалки для дітей. За допомогою знову звернулися до Олександра Лисенка, який пообіцяв посприяти і в цьому. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ. Лише 4 претенденти на посаду мера – Анатолій Жук, Володимир Терещенко, Микола Судженко та Олександр Тимчук – стали учасниками відкритих дебатів. Попри досить різні підходи до вирішення проблем міста, практично всі кандидати підтримали ідею реформування системи адміністрування податків, залучення інвестицій та повне перезавантаження влади. Також всі учасники дебатів підтвердили готовність в разі перемоги запозичити окремі пункти передвиборчих програм інших кандидатів. Почати з перезавантаження влади чи зосередитись на промисловості та інвестиціях, аби Суми стали містом достатку і розвитку. Про це розмірковували під час дебатів перші сміливці – кандидата на посаду міського голови. Проте гарячих дискусій не було. Практично всі погодились. Нині для обласного центру найважливіше – зберегти робочі місця, налагодити діалог з містоутворюючими підприємствами. Потенціал нашого міста, прежде всього, це промисловість, тому що завод «Фрунзе», «Хімпром» и другие предприятия, которые были в нашем городе, в свое время был очень высокий производственный уровень и научный потенциал в этих отраслях. Ще один спільний погляд кандидатів – інвестиційна політика, створення нових виробничих потужностей та підтримка малого і середнього бізнесу. Для того, чтобы решить все задачи, которые есть в городе, однозначно мы говорим о поступлении финансов, о поступлении тех средств, которые позволяют решить любую проблему. То есть они все в большей или меньшей части связаны только с инвестированием. Создать такой инвестиционный климат и такую среду в нашем городе, который бы привлекал довгострочні інвестиції в наш город. Шляхи вирішення проблем міста кандидати в мери називають різні, так само, як і пріоритети міського розвитку. Один бачить Суми туристичним центром, інший – сучасним центром IT-технологій. А от фінансовий добробут Сум, згідні з думкою Анатолія Жука і інші кандидати, стане реальністю, якщо вдасться добитися децентралізації влади та реформувати систему адміністрування податків, при якій 2/3 доходів залишатимуться на місцях. Город Суми насправді самодостаточний город. И нашему городу не нужна никакая поддержка. Мы всего лишь должны не декларировать европейские ценности, а наконец перенять их опыт и оставлять на нашей территории, на территории, на которой администрируется 2 миллиарда 200 миллионов, оставлять 2/3. Если уже все-таки не говорить о реформе, то как минимум администрирование хотя бы каких-то налогов, которые идут
в государственную казну, должны быть переориентированы в город Сумы. Город Сумы, он должен быть не объектом национальной политики, а субъектом. Он должен влиять все-таки на решения, которые принимаются в Киеве. Эта децентрализация должна прийти быстрее. И, как говорил Анатолий Жук, все-таки мы будем иметь шанс оставить немножко больше денег в городском бюджете. На завершення словесних змагань кандидати запевнили, кожен веде чесну боротьбу, але чорним піаром, говорять, будуть багаті останні дні перед виборами. Щодо післявиборних взаємин з конкурентами, практично всі налаштовані дружньо і готові співпрацювати. Будемо вести діалог з усіма фаховими людьми, які можуть зайняти ту чи іншу посаду і війти до нової команди. Але ні в якому разі, можливо, це буде Тимчук, можливо, це буде Жук, можливо, це буде Терещенко, але ні в якому разі я би не хотів співпрацювати з Лисенком. Поясню чому? Тому що людина, яка зрадила Майдан. Прошу, пане Анатолію. Кандидат говорить, єдиною вимогою Сумського Майдану був розпуск міської ради. Цього не сталося, тому Микола Сурженко такий категоричний. Інші утримались від озвучення прізвищ тих, з ким не хотіли би працювати. Лише підтвердили готовність в разі перемоги запозичити окремі пункти передвиборчих програм інших кандидатів. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. День Європи відзначили цими вихідними в Сумах. Він пройшов без особливого ажіотажу, натомість був насичений цікавими шоу. Свято для городян у середмісті влаштувала агенція промоції Суми. Цьогорічний День Європи відзначився не лише патріотичним духом, а й подіями, нестандартними для масових гулянь. Ми попыталися создати яку таку праздничну атмосферу без супермасових мероприятий, які, к сожалению, зараз запрещені. Всі мероприятия небольшого формату, но они разнопланові. Впечатлення очень прекрасні, тому що тут розвиття йде культурне. Дітям прививає в будь-якій культурі. На ярмарку хендмейду, окрім звичних виробів, чимало присвячених європейській та патріотичній тематиці. Юліана та Алла захоплюються виготовленням квітів. Дівчата відтворюють давні квіткові традиції і адаптують їх до сучасних тенденцій. Ми це робимо для того, щоб наші жінки, наші дівчата, наші мами були прекрасні. І ніщо так не украшає дівчину, як квіти. І хочемо нести цю культуру в Європу, показати, наскільки красива і багата наша Україна. І підняти цим таким незначительним способом дух. І підняти настроєння. Сумчанці Тетяні більше до вподоби живі квіти. У неї вдома понад 500 видів фіалок. Говорить, була і в Росії, і в Європі. І має свою думку щодо ситуації в Україні. Треба міняти от тут кожному своє мировоззрення. І не робити так, як роблять дуже багато на самом деле. І тоді ми будемо жити краще. Не обов'язково нам йти либо туди, либо туди. На соборній джазова музика від колективу «Dixieland» і саксофоніста Кирила Язикова. На честь свята музиканти виконують європейський та український гімни. Я, как вы заметили, больше люблю джаз. Джаз – это в основном американская и европейская музыка. И поэтому, конечно, очень хотелось бы, чтобы, как в Европе, у нас это развивалось на очень высоком уровне. Стремление в Европу дает определенные возможности в этом направлении. Організатори дивували городян і низкою незвичних флешмобів. Серед найяскравіших – шоу мімів, які у гримій одязі початку минулого століття демонстрували сумчанам, як можна спілкуватися без слів. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ. Усі найсильніші на татамі. Сумщина вкотре зібрала кращих борців на відкритому Кубку України з дзюдо. Право стати володарями престижного трофею виборювали більше 200 спортсменів. Вже не перший рік Сумщина в епіцентрі спортивних подій. Відкритий Кубок України з дзюдо завжди дійство яскраве та видовищне. Особиста майстерність та жага до перемоги, почасти саме ці якості вирішують долю поєдинку. Конкуренція у дзюдоїстів неабияка. Серед учасників – понад 20 областей України та гості з-за кордону. Суми добре, ми тут вже не перший раз вболіваємо за Рівненську область, тому що ми з Рівного, і за Львівську область, тому що це наші сусіди і друзі. Організація дуже добра, все нам подобається. І Суми також хороше місто. Організація, як завжди, я підчеркиваю, дуже хороша. Це не так часто на Україні. Обалденний зал у вас.
Очень все здорово. Здесь действительно все здорово. Фінальні сутички подарували вболівальникам справжні хвилини радості та спортивного азарту. Саш, 25 секунд, давай, добавь, ти бросиш його. Бросить надо, Саш, бросить. Поєдинок за бронзу Олександру Запоріжжя коштував чималих зусиль, та марними вони не були. Очень рад, очень сильно хотілося виграти хоч щось по мужчинам уже. Очень рад, що наш соклубник побідів тільки що в цій зустрічі за 8 секунд до кінця, бросив на Япон. Очень рад. Он молодець. Не підвели своїх вболівальників і спортсмени Сумщини. Алла Радченко зупинилася за крок від золотого п'єдесталу, посівши друге місце. Крім того, спортсменка отримала звання майстра спорту України. А дві наші олімпійські надіжди – Бережної і Рятінський, відповідно, в 100 і 90 кілограм, стали чемпіонами відкритого Кубка України. По результатам пройшовшого турніру, впервые, опять же таки, в истории мужская сборная Сумской области заняла второе общекомандное место, уступив только городу Киеву. А общее командное по мужчинам и женщинам мы заняли тоже высокое четвертое место. За результатами цих та наступних змагань буде сформована команда, яка виборюватиме олімпійські ліцензії. В обласній федерації дзюдо сподіваються, що головні старти чотирирічя відбудуться за участі наших земляків. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. І на сьогодні в мене все. Свіжі новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі тільки корисна та цікава інформація. Залишайтесь на АТВ.